Цього тижня командир роти патрульної поліції Ярослава Клімова зі своїм напарником в районі зупинки «Фарфоровий завод» по вулиці Маршала Бірюзова знайшли трьох білченят. Після того, як прийшов там визов, ми обслідували ближайшу територію. Ну, собственно, вот здесь під деревом були виявлені більчата. Ось тут у траві і знайшли тваринок. Ярослава розповідає, вирішили віддати їх у приватний зоопарк. Поскольку в зоопарк мы дозвонились, но ночью они не работают, мы не могли им передать ночью, договорились на встречу утром. На ночь забрала бельчат себе, покормила каждые 40 минут. Вже зранку відправила їх до зоопарку готельно-ресторанного комплексу «Віват Провінція». Це господарка білченят Карина Венгровська. Показує нових членів своєї сім'ї. Через те, що тварини потребували тепла і молока, у відкритий вольєр їх не помістили. Вирішили поекспериментувати. Якраз у нас у кошки родились котята, і я прийняла рішення спробувати більчат підсадити кошки. Кошка оказалась хорошою мамою і прийняла дітей собі. Тепер вона у нас мать-героїня. За своїх дітей білченят і прийняла кішка Білка. Чи це збіг, чи то доля, Карина не знає. Але обіцяє, малих вигодують як своїх. Біляша, дай мені, будь ласка. У нас і кошка ця була під кидишем. Карина розповідає, їх сім'я поповнилася двома хлопцями. Одне білченя надто активне. Кусає кошенят за лапи та вуха, відвойовує територію. Інше – пасивніше і лінивіше. Заснуло у мене у волосі, ніби у гнізді. Через декілька місяців малі стануть ось такими дорослими білками. Будуть гідною прикрасою місцевого зоопарку. Все для належного догляду тут є. Різноманітні корми та комфортні вольєри.